У моїй голові, у моїх спогадах з дитинства закарбувалося чимало сцен. Зокрема, навічно мені закарбувалося, коли тато мене веде в школу. От я пам'ятаю, ми переходимо в Косові через такий мостик, а там така є невеличка площа, ну так, чимало людей. З одного боку такі селяни, які йдуть із Старого Косова і Вербівця до Косова на ярмарок, а з другого боку НКВДисти. А на снігу лежать босі постріляні хлопці, а над ними таке гасло – ось вони вороги українського народу. Це був десь приблизно 47-й рік. Це був перший клас, і я з того часу пам'ятаю. Я пам'ятаю жінку, яка стояла між НКВДистами в шкіряній курці. Я пам'ятаю стареньку жінку, яка пробувала плакати, але їй сказав «тихо, тихо, бо заберуть». Так сталося, що я в перший клас пішла із другого півріччя, бо вдома я вивчила все те, що в школі вивчали в першому півріччі. У мене сестра трошечки старша, вона пішла в школу швидше, а вдома з мамою ми готували ці всі уроки, я була до того готова, а тато тоді був директором школи. І тато мене, пам'ятаю, за руку вів і для заохочення купив мені такий засмажений, такий запечений, такий рум'яний обаринчик. І ось отой бублик – це була винагорода мені за те, що я погодилася піти в школу з другого півріччя. Проблема хліба була завжди актуальною. І я заздрила таким двом своїм товаришкам, які приходили до школи з канапками. Канапки – це хліб. Помажений будь-чим, повидлом чи смальцем, це було предмет заздрості. Я пам'ятаю, як, здається, в 9 класі в шкільний буфет, який був на подвір'ї школи, завозили такі булочки і всі мчали в той буфет, щоб ту булочку собі купити. Ясна річ, не всім вистачало. І оце така повага до хліба. Ой, це така потреба хліба. І в мене в житті не було такого випадку, щоб я викинула хліб в смітник. Хліб – це щось таке рятівне. Ну, а вже потім, коли вже почалися оті часи хрущовські і післяхрущовські, коли доводилося стояти в величезних чергах за хлібом у місті Львові уже. Ну і, звичайно, постійні черги за хлібом в Косові. Це були, тоді слово «черги» не було, тоді вживали слово «огонок», це з польської мови. То була не черга, то був натовп. Нам, дітям, було доволі не солодко, але це був такий наш обов'язок. Ми бігли до центра міста по хліб. Знаєте, я в шкільні роки була голодна, я в студентські роки, мені здавалося, що я голодна. Я коли була в аспірантурі, так само це відчуття голоду. І коли моя товаришка з аспірантури, Алла, мені сказала, от що би ти зараз хотіла? А я кажу, Алочка, яєчню із 5 яєць. І вона мені зробила ото яєчню із 5 яєць. Це було, як кажуть, межа бажань. Ну що, батько працював вчителем, мама потім працювала бухгалтером в школі. Ясна річ, з роками було все легше і легше, але оце почуття, що ти не доїдаєш. Оце почуття, що ти весь час голодна. Це була велика частина мого життя. І тому я кажу, що яке благо, що наші діти не мають цього відчуття голоду. Вони перебирають.
то не хочу, то не хочу, то не хочу. А в наші часи про таке, ну, ніхто собі навіть не мріяв. Споживалося, ну, фактично, все те. А особливо, коли питали мою маму, пані Румовська, від чого ваші дівчата такі рум'яні? А мама казала, від кулешки з молоком. Кулешка з молоком. Вуйко був священником в Старому Косові, він тримав корову. І щодня хтось з нас йшов туди по молоко. А як не було молока, то варили таку страву, яка називалася чир. Це рідка кукурудзяна каша, рідка каша, ну, посолена і без нічого. А ми спершу, ну, якось так незадоволені були, а потім, коли ми їли ту кашу, ми сміялися. Ми сміялися, а мама сиділа біля нас і плакала. А тато каже, та чого ж ти плачеш? Ну, вони ж сміються. Ну, оце було таке. Тобто, мої дитячі роки, мої шкільні роки, ну, це було отаке почуття, бажання з'їсти. Щось з'їсти, і воно якось ніколи не минало. Мені здавалося, що половина життя я була голодна. Ну, оце таке. Але ми мали і різні приводи для того, щоб усміхатися. Коли я так засумувала, що я не маю одягу відповідного, це може десь років 13, а тато мені сказав, основне для дівчинки – це усміхнене личко. І оце отак гасло усього мого життя. І потім, коли вже можна було собі щось купити, але якось те матеріальне, так мене весь час обходило повз. Та й зараз так само, я не ганяюся за матеріальним. Те, що маю, мені загалом вистачає. Але оце батькова наука, це така філософія. Основне для дівчинки – це усміхнене личко. І воно правда, бо дівчині, коли тобі 13, 14, 15 років, коли ти йдеш в життя, коли ти закохуєшся, правда? То що це таке основне? Основне – здоров'я і усміхнене личко. Ну, ясна річ, це велика радість, що батьки біля тебе є. Батьки, які тебе зрозуміють. Ну, я дякую Богові за таких батьків. Ну, ясна річ, кожна людина має якісь недоліки, але якщо ми любимо своїх батьків, а вони люблять нас, то ці недоліки зникають десь дуже і дуже далеко за горизонтом. Але ця така величезна материнська любов. І я потім, коли ми вже виросли, ми так зійшлися якось і кажемо, спогади про маму. Спогади про маму в дитинстві були такі. Ми вже лягли, а мама ще бігає по хаті. Мама дуже швидко по хаті ходила. І так ото туп-туп-туп-туп-туп. Ми вже встали, а таке враження, що мама й не лягала. І мені дуже подобався такий висновок. Я його сформулювала сама. Ну, ясна річ, мені підказувало життя. Дуже гарний вислів, почуття обов'язку засноване на любові. І ось мама нам постійно демонструвала оце почуття обов'язку, засноване на любові. Вона нас любить, і тому вона має стосовно нас обов'язки. Вона безмежно любила тата, і так само це почуття обов'язку. І сьогодні всюди, де я тільки можу, в книжці одній, другій, третій я пропоную оці слова «почуття обов'язку». Але є почуття обов'язку, засноване на повинності, засноване на приписі закону. А тут обов'язок заснований на любові – це щось дуже і дуже. І на виконання цього обов'язку люди жертвують собою, жертвують своїм здоров'ям, жертвують своїм життям. І ось мама наша була прикладом.
оцього щоденного, постійного виконання обов'язку, який вона мала, основане на любові до нас. Після того, як мій мамин брат Вуйко, до речі, слово «Вуйко» – це не є західне. Грінченко подає в своєму словнику слово «Вуйко». Вуйко, Вуянка. Тобто це такий давній термін, який зберігся саме тут на Заході. Мамин брат Олександр закінчив Станіславівську, як тоді називали, духовну семінарію. Українцям в той час за Польщі здобути освіту було дуже тяжко або навіть неможливо. То українця була доступна для чоловіків, була доступна духовна семінарія, а для жінок це такі торговельні курси або учительський семінар. І ось мама моя хотіла поступити, до речі, і здала дуже добрий екзамен на оту школу комерційну, але захворіла на тиф, так що мама практично була позбавлена можливості вчитися. А Вуйко закінчив Івано-Франківську духовну семінарію і одержав направлення в одне із сіл біля Косова, а потім вже був переведений в Старий Косів. Ну і ось там, живучи у Вуйка в плебанії, нема чого приховувати, священникам жилося не легко, але в кожному разі священники не голодували, священники мали землю. Ну, як правило, в родині священників було дуже багато дітей, тобто була така своя робоча сила. Тобто ми жили там. А потім переїхали в будинок уже в Косові. Настільки я увібрала в себе оту, я б сказала, навіть красу простих людей. Мама була в товариських відносинах з такою самою жінкою, яка приходила в плебанію до священника, щоб щось можна було заробити. Така була доця, я пам'ятаю, мама її дуже любила. Мама ніколи зверхно не ставилася до, так би мовити, тих селян, ніколи не говорила про них як щось нижче. Ну, взагалі в родині священників такого ніколи не було. Виховувалося таке почуття, що ти така сама, як вони. До речі, в родині іншого священника, родича, то там був навіть такий обов'язок. Дівчата мусили ходити в селянські одежі, не в панські, а в селянські. А тут ні, ми ходили, так би мовити, в панській одежі. Але ті традиції, як себе вони поводили за столом, як вони одягалися, ну, то гуцул іде, але в місті, але чоботи блищать, барвистий одяг. Мені дуже подобалося тут вишивка, ткацтво, різб'ярство. Оті гуцульські хати, вони такі дуже гарні. Я кажу, що я не гуцулка, але я погуцулилася. І я своїх дітей і своїх внуків вклала в таку безмежну любов до гуцульського краю, до цієї природи, до тих дуже добрих людей. Як кажуть, ті люди готові тобі все віддати. Але не дай Бог його образити. Він відразу береться за бартку. Гуцула можна образити поганим словом. Гуцула можна образити зневагою до його жінки, зневагою до його самого. Ну, це повага. Повага. Повага.
Львівщини. Взагалі-то раніше так було, що священичі родини розкидані по всій Західній Україні. От родина Обушкевичів, прапрапрадід, лежить в Золотому потоці на Тернопільщині, один в Івано-Франківщині, один в Шоломиї під Львовом. До речі, він так само помер від, правда, мій дідо помер від тифа в 33 роки, а Антін Обушкевич помер, священник так само, а вже від холери, в 50 з лишнім років. Оце там. Але священник не міг собі дозволити не йти на сповідь або відмовитися від поховання хворої людини. Тиф чи холера, чи що, а священник мусив йти. І тоді масок не було, і ніяких інших засобів охорони не було. І дуже часто священники помирали, так як мій дід, мамин батько, помер в 33 роки, заразившись від хворого на тиф. Кажуть, що хворий вижив, а дідо помер через кілька днів. І залишилося шестеро дітей на руках у бабці. Бабця не працює. Тоді пенсії вдови по священниках не мали. Ну і треба було самі якось викручуватися. Вони повернулися до Івано-Франківська, там мали родичів. Ну і якось так потихеньки-потихеньки перебивалася. Аж поки моя мама не одержала посаду у газівні. Це є таке газове управління, якщо ми назвали. І там такий був єврей, який маму прийняв на роботу. Але потім такий був загальний настрій виганяти українців. 37-38 приблизно отак. Але мама на роботу 300 злотих, тоді мамі платили, давала можливість утримувати цілу родину. І навіть підтримувати ще брата, який вчився в Відні в медичній академії. Тобто, як вартували оті гроші. І що означає їх втратити? Ну, а потім Вуйко якраз закінчив духовну семінарію, і вся родина переїхала сюди на Косівщину. Мамин каплюх – то і цікава історія, адже за Польщі пані заміження ніколи не виходила до міста, тобто на вулицю, без панчіх і без капелюха. Незалежно від того, яка погода, спека, але панчок і мусить бути, і мусить бути на голові капелюх. І ось коли 1 квітня мама йде до міста, а виявляється, уже влада нова. Це, якщо я не помиляюся, 43-й рік. Мама виходить до міста в капелюсі і так йде повз таку будівлю, де завжди поліція, жандармерія, а потім міліція була. А інакшої дороги не було. І мама проходить повз оцей пост. Налякана страшенно, а один солдат каже: «Ти смотри, какая пані пішла! О, це небезпечно!» І мама зразу в закуток скинула капелюха. І мама з тих пір ніколи капелюха не одягала. Одного разу я купила мамі таку шапочку. Ну, мама так милувалася, але не мала вже відваги її одягнути. Ще одне цікаве. Я подаю в іншій книжці, в мозаїці слова, спогади доцента Базилевича. Степан Едмундович був викладачем кафедри конституційного права. Спогади про те, що коли він вийшов в 39-му році на вулицю, а пан без капелюха, ну це було немислимо. І солдат йому зірвав капелюха з голови. Це вищий статус. Замужня пані не могла бути без панчіх і без капелюха, а чоловік без капелюха обов'язково. І тато так привик був до того, що піджак, і коли тато собі дозволяв бути вдома в сорочці, але в нього піджак весь час зависів. І коли хтось заходив до хати, тато мерщий одягав
піджак на себе. Так було прийнято. Такий був етикет. Тодішній етикет. Капелюх обов'язково. А в гуцулів так само капелюх – це обов'язково. Але це така западенська, давня традиція. Я не можу сказати, що це панська. Я не можу сказати, що це запозичено в поляків. Ні, ні. Це був такий етикет. Якщо ми кажемо сьогодні таке звичаєве право. Дівчина могла собі дозволити, а замужня жінка, пані, ні. Жінка-селянка ніколи не появлялася без хустки, навіть вдома. Вдома жінка мусила мати щось на голові, бо з непокритою головою національна традиція не дозволяла. Школа. Я ходила спершу в міську школу, бо була міська школа, але це була семирічка в такому невеликому будинку. А потім, оце як зараз пам'ятаю, день смерті Сталіна. 53-й рік, березень. Ну і що, вчителька прийшла, Ніна Дмитрівна. Ми так тихо сиділи в класі, і вона така тиха, зосереджена. Я пам'ятаю, як на кожній перерві ми вибігали, і була така гра «Ручійок» називалася. Отак бралися за руку, а тоді вже сьомий клас, ну це вже майже дорослі. Іноді так хотілося, щоб тебе взяв за руку не будь-хто, а саме той. Потім восьмий клас вже в іншій школі, восьмий, дев'ятий, десятий. Ну, нормальні були викладачі. Викладачі російської словесності, російської мови і літератури були не просто вчителі-артисти, а українську мову і літературу викладала Ніна Миколаївна Логова, яка після закінчення Полтавського педагогічного інституту потрапила сюди, на Косівщину, тобто вона полтавчанка, приїхала сюди. А хто приймав скерування сюди, диплом одержував тільки після того, як рік пропрацював. Тоді ж не можна було собі дозволити не поїхати за направленням. Кримінальна відповідальність за те, що відмовився поїхати. І от Ніна Миколаївна, вона була нашим класним керівником, тендітна, красива, мала дуже багато позитивних рис. Потім вже давно, через багато років, я до неї час від часу заходила, вже коли працювала в Києві, то так спілкувалися. Вона мені розповіла про Голодомор, вона мені розповіла про те, як її батька налигачем зловили, щоб вбити і зробити з нього ковбаси, як він ледве вирвався. Вона, зокрема, говорила про те, як час від часу викладачів української мови викликали службу в НКВД. Тобто викладач російської мови мав право показати себе, а викладачеві української мови цього було заборонено. Отже, очевидно, була така установка – викладай так мову і літературу, щоб її не хотілося знати. В школі вчительки пильнували, щоб діти не ходили до церкви. На служби Божі ми остерігалися, але на такі гаївки, на такі забави коло церкви, то ясна річ, ми ходили. І було дуже приємно, коли починалися маївки, такі служби Божі, і протримати дзвіночок в церкві. І от ми бігали туди, щоб потримати отой дзвіночок. Тобто було не так все просто. Вчитель так само ж боявся втратити ту роботу. Померла не так давно Наталка, сусідка наша там по Панській долині. Отак я їй там передала гостинця перед Великоднем. Вона ще мені телефонує десь після полудня, а вночі померла. І це мені так було
Наталка мені була дуже дорога. Ми так фактично із 46-го чи із 47-го року якось так разом по житті. Шкода. Повідходило дуже багато людей, дуже багато однокласників. Дуже багато пішло, залишилося одиниці. Дружні були діти, слухняні, весело було нам. Ми були спортсменами, грали в баскетбол. Була така у нас команда баскетбольна. Зірочка дуже молода, її сестричка мала, пішла від неї на один рік скорше до школи, а потім Зірочка хотіла дуже так писати, малювати це все. Батьки побачили, що вона хоче йти до школи, і дали їй так, аби лиш уже разом йшли. Леся в неї сестричка називалася. І пішли вони, дві вже там сиділи у парті. Зіра дуже гарно вчилася, це все писала, скоро сприймала, хоч була від неї на рік молодша. О. І так вони разом закінчили ми школу. Після школи у нас завжди були такі, ми були дружний клас, ми справляли і 10 років, і 20 років ми справляли, збирались усі 30 років, 40, по-моєму, не, а у 50 років ми теж збирались усі. Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін. Той, хто виріс у священничій родині, так би мовити, з діда, прадіда, не може сказати ні. Тому що оця віра, ті образи, це свята, воно дуже і дуже глибоко. Іноді кажу своїм студентам, як не маєте про що думати, помоліться. Увечері, як лягаєте спати, подякуйте. Ви молитеся, питаюся студентів, вони мовчать. А я кажу, то значить не молиться. Ну хай буде, я не буду вас стимулювати, щоб ви молилися, хай вас батьки стимулюють до цього. Але я вас тільки прошу, кожний день, лягаючи спати, подякуйте Богові за те, що ваші батьки і ви живі. Оце, і більше нічого. Моя віра в Бога, можливо, якась така сучасна, тобто немає такого фанатизму. Але коли я приїжджаю, наприклад, коло церкви, раніше в автобусі, і бачу там люди, а я їду повз, бо маю якісь справи, я завжди плачу. От мені сумно, що я не серед них. Ви знаєте, є приказка така, як Івася не навчиш, то й Іванко не знатиме. Батьки мої вчили, але вчили потаємно, тому що не можна було це робити відкрито. Батьки мої не ходили до церкви, бо не можна було то демонструвати вчителю радянської школи. І тому, от як важливо прививати це змалку, має бути внутрішня потреба. Потреба бути в церкві. Але ця внутрішня потреба,
це мала би бути така, як ти встаєш і йдеш вмиватися. Це на рівні якогось інстинкту. Субота чи неділя, ти одягаєшся і йдеш до церкви. Бо так тобі запрограмовано. І ось ті, хто прийшов через отой радянський період, якщо вже в родині було таке тверде правило, ну а в нас такого твердого правила не було. До речі, мій вуйко священник ніколи зі мною не вів релігійної бесіди. Ніколи. Чому? Він розумів, що то може бути небезпечно. Що я можу щось сказати там, де не можна було цього сказати. От якась така двоякість. Я всі свята, безперечно. Я раніше казала, як це? Українська жінка може купувати Пасху в магазині? Та це ганьба. Але я вже кілька років купую Пасху в магазині. Я виховую у своїх студентів, у своїх дітей потреба в Бозі. І тут мова не йде, можливо, навіть вірою, не вірою, а я його потребую. Раз я його потребую, то я розумію, що він є. Навіть в такій чисто професійній діяльності, в роботі над кодексом чи над чимось іншим, я зранку дуже часто ставала з готовою відповіддю. А як бути? Мені підказували. Ти там те опустила, а ти не згадала того. І тому те, що Бога немає, я в це не вірю. Кожна людина хоче бути захищеною, і мені здається, як вона помолиться, то вона вже одержує цей захист, одержує оцю психологічну якусь таку броню. От я помолюся, і він мені обов'язково поможе. Бо якщо я не помолюся, якщо я не звертаюся до Бога, то він не знатиме, кому допомагати. Не роблю різниці. Останнім часом найбільше мене тягне гарнізонний храм Петра і Павла. Ще особливо, коли там появилися лавочки і можна сісти. Дуже давно не була в вірменському храмі, але була збентежена, як там все є. В Києві така маленька церквочка, в якій відспівували Тараса Шевченка на Поштовій площі. До речі, мені приємно, бо я була там, як сказав священник, першим меценатом. Я там принесла 2 килими такі, і ті килими, можливо, ще досі десь там на підлозі є. Коли загинув Качинський, я тоді якраз була у Косові, то я так на знак підтримки пішла в косівський костюм. А чого ти туди пішла? А я кажу, що? Я пішла підтримати. Мене не зрозуміли, коли я повела студентів у костюм Святого Олександра в Києві. Це коли я була деканом факультету Києво-Могилянки, і тоді якраз помер Іван Павло ІІ. І я зібрала студентів, правда, прийшло 5 хлопців, і ми з ними пішли. Туди свічки світили, то це, а взагалі всі дивувалися, як ти православних ведеш до католицького храму. Це було дуже дивно. А я кажу, чекайте, та ж Господь один. І студенти пішли вперше, вони були приємно здивовані, що служба ведеться українською мовою. Вони думали або по латині, або польською мовою, а то українською мовою. Їм дуже подобалося, коли після закінчення служби всі вітаються за руку. Це приємно було. Ну, але я знаю, що в Києво-Могилянській академії керівництву не дуже сподобався оцей мій жест. Тобто я абсолютно не роблю різниці. Ми дуже чекали Миколая. Миколай нам приносив солодощі, яких ми практично не бачили. Це медівнички, якісь цукорочки. Це була велика радість. Ми вставали і під подушкою вже отой невеличкий пакуночок. Як?
хай там мати. Коли я змужніла відразу, коли тато прийшов із міста і сказав, вбили Ярослава Галана. А у вбивстві Ярослава Галана звинувачувалися наші далекі родичі. І пам'ятаю, величезна паніка в хаті. Бо що це значить? Це син троюрідної сестри. Ну, це ж таке. Прізвища різні. І, ну, а діти, ми ж тут крутимося. Мама з татом на стіл. Фотографії, які були. І знищили всі родинні фотографії, де були хтось із тієї родини, для того, щоб НКВД не запідозрило нас. А кілька років тому я приїхала в Ужгород, в Ужгородський університет, на конференцію. І зі мною був один мій такий колега, якому я цю історію розповіла. А виявляється, в Ужгородському університеті в числі викладачів був такий Арзен Ухель. Арзен, так його написали. Мали написати Арсен, але написали Арзен, і так він вийшов. Він був перший начальник Служби безпеки, перший голова Служби безпеки України. Його Кравчук запросив з Москви. І він каже, першим ділом цей пан Ухель, я з ним зустрілася через рік чи через два, він запросив нас додому, і він мені розповідав. І він каже, перше відразу, що я зробив, я сфотографував справу про вбивство Голона. Він не говорить, він, ну, мабуть, не наважується, але він дає зрозуміти. Убивство Глана було організовано службою НКВД. А ці хлопці, це були просто дієві особи, бо їм сказали, що такий наказ прийшов із керівництва ОУН на них двох. Ну, якщо вони члени ОУН, і такий наказ із командування ОУН, то тут треба той наказ виконувати. Напередодні вбивства Глана зняли охорону і забрали в нього пістолет. Ну, це зрозуміло, для чого. І, до речі, домашня робітниця у нього була агент КГБ. Я вже в багатьох місцях говорила про реабілітацію Глана. Наші ж фактично викинули його на смітник історії за книжки «Плюю на папу» з Христом чи з мечем. Ну, це не є стиль Галана, це є стиль НКВД. Тобто все те, що нібито видавалося під прізвищем Галана, все це писалося в НКВД. Так, до речі, як стосовно Тичини. Кожен вірш Тичини проходив обробку служби НКВД. Але всі мусили мовчати. Бо ти ж не міг сказати, що це не твій вірш. Якщо би ти сказав, то зрозуміло, що би з тобою завтра було. Тобто це, я просто прошу тих людей, які, можливо, мене почують, передивитися оцінку життя Галана. Чи то дійсно так було, чи може він просто був жертвою НКВД. Але його повість «Гори димлять» – це щось фантастичне.
наш будинок і будинок, де був військкомат, а то треба розрізняти військкомат і НКВД, МГБ тоді, МГБ, так. То були різні інституції в різних будівлях. І керував тим військоматом капітан, мені здається, Закиров з Татарстану. Ну, не знаю, ми ж були сусіди, ми переходили через територію воєнкомату, так було ближче, стежка була. Тобто було в нормальних відносинах. І коли відбирали людей в армію, то мама прийшла до Закирова і каже, у нас троє маленьких дітей, не беріть його до війська. І він так спокійно мамі каже, а у мене шестеро. А от тата не взяв до війська. Хто зна, як би склалося взагалі наше життя, якби не капітан Закиров. Тато були б взяли до війська. Тато мій до зброї був зовсім непридатний. Тобто десь був би гарматним м'ясом. Це, знаєте, це отакі дійсно спогади, оці як вони були, але це вже ліски. Це ті цитрини, той трофей двоголовий. Випадково мені дісталося купити двох синіх курей. Пам'ятаю я з ними, а раніше ж ніяких пакетів нема, а воськи з собою нема. І я купила оті дві куртки такі, шия перев'язана папером з ниткою. І так я з тими курми йду, так сіла в тролейбус. А один чоловік так боїться мені щось сказати, щоб не образити, і каже, пані, ви так змерзли, як ті кури. А я кажу, ще трошки, і я посинію, як вони. Весь тролейбус сміявся. Отаке. Але знаєте, ми були молоді. Ну, тобі 30 років, чи 25, чи 35 років. Ну, це не так важливо. Головне, що ти молодий, твої батьки живі, твої діти здорові, роботу маєш, ну і якось туди-сюди перебиваєшся. Я постійно згадую, і я постійно дякую Любомиру Володимировичу Бориславському, моєму колезі з університету. А він тоді був заступником декана, в нього було трошки більше грошей. За день до зарплати мені не вистачало. 3, 4, 5, 10. І я приходжу до нього і кажу, Любчик, покажи мені свій гаманець. Він витягує. І я кажу, який папірець можеш мені дати? Згадую і постійно дякую. Такі товариські відносини, дружні з ним у мене збереглися до тих пір. Але ми були молоді. А раз ми були молоді, то все те вже не так страшно. Моєю мрією було стати лікарем. Якось так я себе настроювала, десь починаючи з 9 класу. Мені дуже подобалося білий халат, люди в білому халаті. Це було дуже так, ну, для мене мало важливе значення. Станіславівський, тоді ще медичний інститут. Це були сльози, 3 дні сльози лилися. Мій батько ж викладав фізику, то тато нібито доклав всіх зусиль. Ви знаєте, товаришка переді мною витягнула той самий білет і ту саму задачу. Вона задачу не вирішила, але дістала 4. 4 було достатньо, щоб вступити. І коли я витягую той самий білет із тієї самої задачі,
Я абсолютно не докладаю зусиль, щоб подумати над тією задачею, бо я була переконана, що мені так само буде 4, і мені 4 досить. Ну, мені поставили 3, і цього було замало. Ну, але нічого. Можливо, так воно, як кажуть, і було написано. Так ось в Косові треба було шукати роботу, не дуже багато можливостей. І якраз із Косівського районного суду звільняється одна пані, виїжджає з Косова, вона була секретарем судового засідання. А народним засідателем був Іван Захарович Мірошниченко. По прізвищах ви бачите, що всі викладачі, абсолютна більшість, це були приїжджі. Свої викладачі були знищені, репресовані, гулаги. Але дуже був гарний чоловік. Дуже він так з любов'ю ставився до мене. І він запропонував, щоб я пішла на ту посаду. Так, він знав батьків, бо вони працювали в одній школі, маму, тата. І знав мене як ученицю. Це було в грудні 56-го. Десь в березні наступного року приїжджає працівник із Станіславівського, тоді ще обласного суду, і починає агітувати на вступ у Львівський університет. Тоді ще агітували. А мені дуже хотілося показати своїм однокласникам, що я не така вже дурна, що я не поступила. І що тут не поступила, а в Львові поступлю. І так, що я подала документи, і я була зарахована на заочне відділення. А потім наступного року я перевелася на стаціонар. Ну і так уже все життя моє було з Львівським університетом. І оце десь кілька днів тому з'ясовували, а скільки років я працюю в університеті. І виявилося, що я працюю в університеті з 62-го року. Отже, залишилася на кафедрі. Мене, до речі, головою обласного суду був такий Степан Іларіонович Рудик. І він мене, бо я в них на практику ходила в обласний суд. І вони хотіли мене взяти до себе. Але деканом був Володимир Гаврилович Сукоренко. Ну, вони мені запропонували залишитися на факультеті, ну, я вибрала факультет. І якось так пішло. З легкої руки доцента Савицької мене беруть в аспірантуру. А тоді ще було таке, як цільова аспірантура. Кафедра посилає в аспірантуру. І я в Київський університет професор Матвєєв, який потім мені став таким науковим батьком. І мені дуже приємно, що наприкінці його життя він мені сказав: «Ви мені як дочь». І ось такі гарні, теплі стосунки між мною і професором Матвієм були весь час. І не забуваю Лізу Миколаївну Савицьку, ясна річ, що вона мені дала таку путівку в люди. Призначено до судового розгляду справи за позовом Вакарюк Івана Івановича до Вакарюк Галини Миколаївни та Іванюк Людмили Миколаївни про визнання заповіту недійсним. Прошу доповісти, хто з'явився у судове засідання. Судове засідання з'явився. Я секретар судового засідання, там тільки одна була, тобто без мене жодне судове засідання не обходиться. А це означає, що всі судові засідання я слухаю і занотовую. Деякі збереглися в пам'яті, як і ота, що описана у книжці, худа, висока. Мені тоді здавалося, дуже висока і дуже худа жінка. Її привели, це ж побіг із місця поселення, її вивезли із якогось села Косівського району, її вивезли в Сибір, і вона звідти втекла. Її тут, ясна річ, вже чекали, зловили. І її
чекає покарання, а вже не висилка, а вже тюрма. Вона така непорушна, незворушна стоїть. Єдине в неї було бажання – побачити свою хату. Оце все. Оце вона побачила свою хату, ну і, ясна річ, вона більше нікуди сюди не повернулася. І от на одну вагу вона ставить оце, ну, нездолиме бажання бути на своїй землі. На другій шальці позбавлення волі, яке її абсолютно не лякає. Я думаю, вона задоволена пішла з цього життя, тому що вона побачила ще раз свій дім. Отже, що значило для такої людини? Здавалось би, малограмотна, правда? Але вихована, горда. От і кажуть, Гуцули народ гордий. Його позбавили свого, але те своє, воно основа його єства. І якась така шалена повага до неї. Ну, я знаю, суддя не може зробити інакше, як бо вона б не займала цю посаду. От що означає силу духу? Тобто, скільки їй треба було часу, щоб вона з далекого сходу повернулася на Україну. Вона повернулася на другий день, її зловили. А може в той самий день. І ви знаєте, постать цієї жінки у мене ніколи, так як отих розстріляних хлопців, у мене ніколи не сходило з очей. Я секретар судового засідання. Та жінка, вона працювала третім секретарем райкому партії. Висока, така, ну я б сказала, не дуже приваблива. І ось вона одружилася з таким чоловіком, появилася дитина, вони дуже швидко розлучилися. Тато приїжджає на розгляд заяви на розірвання шлюбу. Дівчинка знає, що батько приїде, дівчинка стояла цілий день біля вікна, сподіваючись, що батько прийде, щоб її побачити, а він не прийшов. Оце я вже знаю із її розповіді. Багато було таких різних кримінальних справ. Були такі кримінальні справи. Один хлопчина іде, бачить, один другого б'є. Той стає, щоб їх розбороняти. Набігає міліція і їх всіх трьох судять. А за що ви судите того третього, який прийшов їх розбороняти? Вона і сьогодні, до речі, актуальна. Сьогодні, до речі, воно актуально. Коли ми говоримо про сімейне насильство, батько знущався над мамою, зловживав алкоголем і дуже часто маму бив так, як кажуть, по-справжньому. І от в цю ніч, коли батько прийшов і знову почав маму бити, дочка заступилася за маму, чимось важким вдарила батька. І він вмер на місці. Але треба приховати злочин. І що вони роблять? Вони тягнуть уже мертвого батька в хлів, підпалюють той хлів, ну, імітують, що він помер від пожежі. Мама взяла все на себе. У мамі було десь під 80 років. Вона усвідомлювала, що вона не повернеться. 10 років позбавлення волі їй суд дав. Вона не видала дочку, хоча фактично це зробила не вона, а дочка. А чому без суду? Це мені і кажу, як? Він їх дійсно так бив. Чому адвокат їх не скерував, що тут треба якось іншому будувати оцей кримінальний процес? Сказати, ким він був деспотом. Був потім ще один такий випадок, що хлопець, син, підліток, батька вбив так само, заступаючись за матір. Ну, він зізнався, що то він зробив. Свідків було маса, як він знущався над всіма ними. Але його таки засудили. А засудили жінку. До речі, цікаво. Цікава справа. Коли жінка десь там наверху, високо, з мамою і з маленькою дочкою.
яку вона народила без шлюбу. І двоє чоловіків вважають, якщо комусь можна до неї заходити, то чому їм не можна? Ну, вони підійшли до хати. Один передумав, повернувся, а другий таки зайшов. Виявилося, ця молода особа коло корови, там їсти її готує, він там до неї. А такий баняк був великий, де картопля була чи що, і така ступка, що вона товкла ту картоплю. Вона той ступкою його по голові так само, смерть на місці. Так її судили. Вона дістала реальний срок позбавлення волі. За що? Перевищення меж необхідної оборони. Цікаво. Цікаво. Він мужчина, молодий, здоровий, а вона жінка. Але в руках вона мала таке знаряддя. Як таке могло бути? Але цю справу пам'ятаю. Так само, позбавлення волі, реально, жінка. Справа – це вже не суд Косівський, це вже період мого депутатства. Учень ПТУ в Яворові. Мама хвора туберкульозом. В такі роки, які це були роки, що не платили ні пенсії, ні стипендії. Жити абсолютно ні на що. Мама з цим сином кожного тижня йдуть до церкви. І синок підгледів, де священник поклав гроші. Вночі він бере з собою такого маленького шкета, десь років 12, встає на його плечі, виймає віконце в церкві, заходить і бере 160 гривень. Але кладе свій годинник, як заставу. А потім великий шум, ясна річ, дізналися, хто... А той малий сказав батькові, що це сталося. Ну і все. І він дістає 4 роки реально позбавлення волі. Апеляція знижує до 3. Я йду в адміністрацію президента з просьбою про помилування. А мені кажуть, для того, щоб помилувати, треба, щоб він 2/3 відсидів. І та старенька мама, туберкульозна, їздила потім в колонію, і вона каже, я витрачаю гроші на дорогу, я позичила, але я ще мушу там заплатити, щоб взяли передачу. Ось отаке. То каже, люди там плакали, да? І священник просив його не карати, але суд, Яворівський район, Львівської області, дає йому 4 роки позбавлення волі. Я потім тій мамі кажу, де ж ви були? Чому ж ви не прийшли до мене швидше? Я вважала, що я могла би якось зарадити. Тобто прикладів несправедливості надзвичайно багато. Але чому? Тому що люди, судді, бояться відступити від отієї генеральної лінії. А, є така генеральна лінія. Так, до 5 років позбавлення волі і все. Тобто в нашому середовищі, на нашій правничій ниві є дуже багато несправедливостей.